Якби ми вирішили відвідати Задеснянське лісництво навесні минулого року, то дістатися до нього змогли б хіба що моторним човном. Зараз рівень води не дуже піднявся, а от раніше протягом двох весняних місяців сюди неможливо було доїхати, затоплювало. Тож навіть хліб до села завозили з шостки. Задеснянське лісництво невелике, воно належить до Новгород-Сіверського держлісгоспу. Цього року посадкова кампанія через несприятливі погодні умови розпочалася пізніше, проте на якості роботи це не позначилося. Всього щороку в Новгород-Сіверському лісовому господарстві зрубують 150 гектарів стиглих лісів, а останнім часом ще ялинники, що всихають. Усі ділянки вчасно відновлюються. На цей рік ми плануємо 237 гектарів. Минулому році ми посадили 270 гектарів. І ті ділянки, які зрубані в січні, лютому, які не потребують хімічного догляду, то вони теж стараємося в короткі строки їх посадити. У Задеснянському лісництві посадку завершили за 3 дні. Допомагали лісівникам місцеві жителі та юні природолюби, учні Биринського навчально-виховного комплексу, які відвідують шкільне лісництво. Разом з учителями вони заліснювали ділянку, що вийшла з-під суцільної санітарної рубки. Цього року шкільне лісництво святкує невеличкий ювілей – десятиріччя. Серед його випускників є й ті, хто вирішив пов'язати з лісом свою професію. Це й не дивно, адже дітей тут не лише знайомлять з премудростями лісівничої справи, а й прививають їм любов до природи. Біля школи є навіть невеличкий розсадник. Вони себе там небольшу часть висаджували, там же саме сіємо сіянці, там, щоб вони бачили, як вирощують ліс від початку до кінця. Тобто посадили, як зерно посадили, як воно виросло, семена. Ну, таким образом ми з ними общаємося. Акції проводяться, там зустріч птахів ми проводили, шпаків не розвішували по ділянкам. Юні природолюби не лише допомагають старшим товаришам у лісі, а й проводять серед односельців роз'яснювальну роботу. Ми повинні берегти ліс, тому що ліс – це наша, як можна сказати, матінка природи, це наша земля. Він нас годує, дає нам опалення, гріє. Він дає нам кисень, він як нам Бог, дім. Мати. Зараз саджаємо маленьке деревця, мені ще подобається спостерігати за мурашником, за лісом, як він росте. Як бачимо, майбутнє лісу у надійних руках.